Ми вже задали, я не хотів про це говорити. Знаєте, коли оцей олігархічна морда, коли л'є на мене бруд кожен день, я до цього звик, я політик. Але коли мою маму чіпають, от він кілька разів на своєму говнометі плюсах про мою маму розказали. Сьогодні вона з інфарктом в лікарні. То я, користуючись нагодою, бо на плюси, на жаль, не запрошують мене, щоб я мав можливість там висловити свою позицію, я, користуючись нагодою, хочу сказати: Беня, якщо з моєю мамою що станеться, да, я тебе з-під землі найду і застрелю. Зрозумів чи ні? Тому що ти можна мене поливати брудом, можна політичну партію критикувати, говоріть про мене що завгодно. Але чого ви мою маму трогаєте? Чого ви мою дитину трогаєте? Чого ви мою дружину, сволочі, трогаєте? Грабували при Януковичу. Де ви були, коли Майдан був? Коли я стояв без каски, без бронежилета і мільйони людей на Майдані. А де ви були? У Швейцаріях на вілах, на яхтах за 100 мільйонів доларів пуза свої сраки гріли. А тепер ви великі герої? Де ви зараз, коли пацани там на фронті без касок, без бронежилетів? Я на фронті частіше, ніж Коломойський в своєму губернаторському кабінеті в Дніпропетровську. І вони, сволочі олігархічні, можуть мені ще дорікати піаром. Підіть самі так попіартись. Кожен день, Олеже, чи хоча б раз на тиждень, підіть попіартись в окопи, під гради, під автомати з отими пацанами, Олеже, 20-літніми, які життя своє віддають за те, щоб ви і далі грабували країну олігархічна зараза. Олеже. Тому вони, вибачте, вони мене дістали. Значить, чого вони це роблять? Бо вони мене бояться. Тому що олігархи – це зло для країни. І коли я прийду до влади, я цих олігархів, я їм хребта зламаю. Олеже, ми ви зрозуміли. Дякую. Я розумію ваші емоції. І, будь ласка, ви... Коли ваша мама лежала з інфарктом в лікарні, ви б тоді мене зрозуміли. Ну, Олеже, не дай Боже. Не дай Боже, да. Ні вашій мамі, нікому іншому. Нікому іншому. Розумієте, це вже перейшли червону межу. Це червона межа. Є речі, які не трогають. Говори про політика, що завгодно, але що ти трогаєш найсвятіше? Вони мене дорікають тим, що я виріс в дитячому будинку в інтернаті. Вибачте мене, я з дідома з інтерната став депутатом Верховної Ради. Олеже. Я не спився, не скурився, не наркоман, не алкаш, не бродяга, не бомж. Я депутатом Верховної Ради з дідома став. Я можу бути прикладом для мільйонів пацанів і дівчат. Вони сволочі, мільярди крадуть все життя. І мене намагаються тепер звинувати, що я, бачите, з дідома з інтерната, моя мама. Ти мене туди здав. Олеже, дай Боже їй здоров'я. Дай Боже їй здоров'я. Дякую вам за розмову. Дякую вам.